Ніксон – старший сержант, захисник та відчайдушний військовослужбовець. Захищав державу, її територіальну цілісність та свободу. Та так було не завжди. У мирні часи чоловік разом з дружиною жив спокійним цивільним життям, разом розвивали сімейний бізнес у Харкові, виховували дітей та будували щасливе майбутнє. Звичайний підприємець, жіноче взуття, невеличка точка продажу. Працювали вдвоєм з дружиною. Майже все життя, фоповідь, от, сам на себе. Та 24 лютого назавжди змінило життя чоловіка. Микола перевіз родину у безпечний регіон, на Закарпаття, та одразу пішов до військкомату. Зізнається, і уявити не міг, що доведеться взяти зброю до рук та захищати Україну у такий спосіб. 22 березня, я маю на увазі 22 року, да, на початку березня перевіз сім'ю з Харкова сюди, до міста Ужгород, ну, і пішов в військкомат добровільно. От, десь 5 чи 6 березня приїхали, і вже 9 я був в військкоматі, а 10 вже був на навчальному центрі 128-ї бригади. Було чітке порозуміння, що я повинен це зробити, тому що, ну, якщо не ми, як лозунг у 128 лемми, то хто це буде робити? Треба було ставати, йти захищати. Ну і все. Нічого незвичайного. Тобто я повинен був це зробити, тут не було вибору. Намагався це зробити ще у Харкові піти, але дружина не дуже хотіла. Ну, звичайно, так. Да. Чоловік каже, дружина важко відпускала його на службу. Та Микола був стійким у власних переконаннях. Адже саме заради родини, дому та майбутнього дітей, саме у вільній країні він і боровся. Бажання великого, щоб я пішов, залишив, то у мене тут ще була матушка. Я накануні війни 21-му привіз її з Криму. Вона зазвичай кожну зиму була в нас в Криму, а потім десь у березні повертав її до Криму. Ну, от, 87 років, ну, треба було щось робити. І залишати в Харкові, я розумів, неможливо, тому що за день до виїзду дуже гучно прилетіло у сусідньому дворі. І повилітали шибки, вікна. І я зрозумів, що залишати сім'ю в Харкові, то дуже небезпечно. І я не можу їх залишити там. Якщо піду, треба було їх вивезти кудись в безпечне місто і тоді вже робити справу, яку я міг робити. Харківчанин проходив строкову службу, тому зі зброєю був знайомий. Та розповідає, війна навчила того, чого в армії не розповідали. У минулому житті, ще у 85-му році, я проходив службу в радянській армії. От, і закінчив старшиною, тоді це найвище сержантське звання. От. Ну і тому зараз, як сержантський состав, призначається на якісь посади, ну і таким чином, мабуть, потрапив на позицію. От. І був просто старшим позиції, коли був якийсь певний участок фронту, і не треба було допустити, щоб прийшов противник на наші позиції. Після проходження навчання пан Микола виконував бойові завдання на Донецькому напрямку. Каже, що події розвивалися стрімко і адаптовуватися доводилося швидко. Кожен військовослужбовець чітко усвідомлював, нащо він тут і за що бореться. З середини травня 22-го прибули ми в зону. То був населений пункт Яковлівка Донецької області. Ну і майже перші години потрапили на позиції. То була траса Бахмут-Лисичанськ. От, і працювали біля Білогорівки Донецької області. Ну, зазвичай, коли я йшов у військо, я дуже уявляв, як воно буде. Тобто нічого незвичайного для мене не відбулося. Я розумів, що буде тяжко, боляче.
Ніксон. Саме так вже протягом 2 років називають пана Миколу. Зізнається, що в його позивного вже давня історія, тому обирати довго не довелося. Ім'я, якщо російською, Ніколай. От. Ну і коли треба було раніше придумати якийсь нікнейм для почти електронної, так і воно і народилося, Ніксон. Ну і потім вже нічого не став вигадувати. От. Ніксон так і залишився. Коротко, чітко. І вам пасує? Ну, можливо, так. Та найважче для кожного захисника є втрата побратима. З болем та сумом прощалися з кожним. Наші захисники – надбання нації, каже пан Микола. Розмовляти з родинами тих хлопців, хто загинув. І постійно звучало, ну, не звучало, а вітало, знаєте, у повітрі, чому загинув він, а не ти. І, мабуть, це було складне. На жаль, війна вона така, і хтось з хлопців уходив, на жаль, і назавжди. От. І коли тут знаходишся у спокійному житті, ти не розумієш, як воно буває там. Молода людина з Донецької області, 21 рік йому був. Ось ото був відчайдух, офіцер. І саме коли було зіткнення з вагнерами, він підтягнув до нас і арту, і танчик там шмаляв наш, і все на світі. Якщо б не його в такі дії, дуже професійні, то було б дуже складно. З посмішкою на обличчі захисник згадує зустріч з найріднішими – родиною. Після розлуки в півроку вдалося приїхати у відпустку та зробити сюрприз. То дійсно був сюрприз. Дуже-дуже хотілося побачитись, да. Десь через півроку, мабуть, да, була нагода, десь на декілька днів вискочити, да. Не попереджав, звісно, да, і то був великий сюрприз. Да. Ну, сталося як так. Може у цих в роликах у Ютубі, ну майже так, да. Квіти, дружина, емоції, буря, сльози. Ну таке. Сльози і вас були? Так, мабуть, щось було, так. Да. Під час виконання бойового завдання, під час звільнення Херсону, чоловік отримав поранення. Починали ми, ну, наш підрозділ може, штурм у Херсонській області. Легендарний, коли правий берег, і отримав 2 кульові поранення у правий бік. От. І, на жаль, це не дозволило мені з хлопцями йти далі. Потім шпиталі, потім операції, ну а потім довгий шлях лікування. От. Ну і вже коли я більш-менш оклигався, то був переведений на службу до Ужгородського РТЦК. Ну і зараз працюю там. Пан Микола мріє про перемогу та своє майбутнє та власної родини бачить лише у вільній Україні. Після завершення бойових дій планує повернутися додому, до цивільного життя і підтримати державу вже на економічному фронті. Зазвичай, як і всі хлопці, 100% перемога над Руснею. Ну і, звісно, щоб повернулись границі нашої держави до рівня 91-го року. Тільки тоді буде перемога. Тому що, якщо ми залишимось на цих границях, як зараз, то все одно Русня полізе далі.